Столиці попрощалися з генерал-полковником Геннадієм Воробйовим. До головного корпусу університету оборони, яким він керував останнім часом, прийшли родичі, друзі і ті, хто знав і пам'ятає військового. Генерал помер в суботу раптово в своєму робочому кабінеті. З 9 по 14 рік він був командувачем сухопутних військ. Під час Революції Гідності відмовився виводити війська проти майданівців. І коли в Україну прийшла війна, був першим заступником начальника Генштабу Збройних сил. Розробляв військові операції, понад 2 роки прослужив на передовій. Воробйову було 56 років. На сьогоднішній день я хочу сказати, що ми загубили ту людину, яка саме, на мій погляд, і моє тверде переконання, був одним з самих найкращих генералів України. Вольовий, розумний, думаючий, уміючий правильно приймати рішення, доводити рішення до логічного кінця. Це була людина, яку повинні рівнятися всі, хто служив в Збройних силах на сьогоднішній день. На жаль, не дуже великий час я працював і служив разом з генерал-полковником Воробйовим Геннадієм Петровичем. Але всі ці роки найкращої служби в сухопутних військах, я вважаю його одним із моїх вчителів. Дуже гірко, що такі люди так передчасно уходять з життя. У нього було чому вчитися і в житті, і в службі.